У Миколаєві на хабарі затримали чиновника Миколаївської міської ради. У Миколаєві відкрилась меморіальна дошка. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії для вас працює Вікторія Чернявська. Вчора ввечері у Миколаєві на проспекті Героїв України правоохоронці затримали чиновника Миколаївської міської ради. Йому інкримінують одержання неправомірної вигоди. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Миколаївської області. Оперативники управління захисту економіки Головного управління Національної поліції спільно з працівниками прокуратури затримали співробітника відділу контролю і нагляду за благоустроєм департаменту Миколаївської міської ради. Чиновника підозрюють у тому, що він отримав $1000 хабара. За інформацією оперативників, затриманий вимагав з місцевого підприємця $5000 і отримав першу частину цієї суми. Разом з чиновником затримали ще одну людину, яку вважають посередником. У Миколаєві вчора відкрили меморіальну дошку на честь учасника антитерористичної операції Євгена Полякова. Зацвіла калина, летить журавлиний. Проспект Героїв України, 21. Тут зі своєю родиною проживав Євген Поляков. У 2014 році пішов воювати за Україну, боронив Донецький аеропорт. Загинув під час мінометного обстрілу ротного опорного пункту біля шахти Бутовка Ясинувацького району Донецької області у 2015 році. Це була світла та добра людина. Він дуже любив свою родину. Він дорожив своєю дружиною. Сильно чекали. Він саме хотів доньку чомусь. Зазвичай всі хочуть першого сина. Він хотів донечку. Знав, що це буде Софійка. Дівчинка народилася. Він був найщасливішою людиною. І коли сталася ця ситуація у нас в Україні, він ні на хвилину не вагався. Сказав, що піде захищати свою родину та свою Україну. Ініціювали створення меморіальної дошки громадська організація Асоціація учасників та інвалідів АТО. З вересня вони сприяли відкриттю 9 дошок, ще 9 планують. Всі дошки виготовлені за гроші міського бюджету. Було розроблено план та проєкт меморіальних досок для розміщення всім загиблим нашим побратимам в місті Миколаєві. Це дуже позитивний момент в образі співпраці нашої асоціації та міської ради, інших управлінь, в тому, щоб пам'ятали наших загиблих побратимів і увіковічнювали їхню пам'ять. Під час антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил загинуло 163 жителі Миколаївщини. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці вчора відбулася презентація книги українського журналіста Вахтанга Кіпіані «Друга світова непридумані історії». Автор розповів історію створення твору та поділився власними думками щодо впливу історичних фейків на масову свідомість. Книга «Друга світова. Непридумані історії» складається з нарисів, які є спогадами реальних учасників найбільшої війни в історії людства. Це є родинні історії цих людей, які в своїх родинах чули своїх старих батьків або діда і бабу, які розповідали про те, як вони пережили Другу світову. Будучи військовиками різних армій, УПА, Червоної армії, Німецької армії, дивізії Галичина, які були жертвами, тобто мешканцями окупованої території, які були борцями, які були остарбайтерами, які були дітьми, які були жінками, які потрапляли в якісь обставини війни, які вони собі не бажали і не вибирали. Вахтанг Кіпіані говорить, ця книга є розповіддю про ті епізоди війни, які не потрапили до підручників, але є не менш важливими для історичної науки. Мені здається, що поряд з тим, що написано в підручниках про фронти, про Сталінград, про Курську битву і про Ардени, і там про, не знаю, про Монте-Касіно, все одно має бути оця історія звичайних людей, які жили собі у себе вдома, і війна прийшла прямо до них. І вони якось з цим давали раду. Окрім Другої світової, автор приділив увагу тематиці впливу історичних фейків на людську свідомість. Вахтанг Кіпіані розповів випадок, який є відображенням маніпулювання масами. Наприклад, одна жінка старша на зустрічі, мені коли сказав, там була історія про те, що в 54-му році Крим передали Україні в обмін на території в районі Таганрога.
Ну, я, звичайно, на карті показував, що це просто дурня, ніяка територія там не передавалась в 54-му році. А вона казала, що вона особисто по радіо чула, як ледве не Хрущов сказав, я передаю Крим, а зато забираю Таганрог. Олександр Захарченко – студент Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Розповідає, презентація виправдала його сподівання. Почув багато таких речей, про які раніше навіть не здогадувався, що Друга світова війна має багато цікавих історій з людьми, які вже померли, але їхні розповіді живуть у книжках, тому люди можуть їх читати і уявляти собі ту епоху тих людей, їхні страждання, переживання. Андрій Алієв працює у Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Розповідає, такі книги є знахідкою для читачів. Дуже потрібен зараз свіжий погляд на якісь історичні події, які багато років не змінювалися, не було нових поглядів. Книга вийшла 3000-м накладом та буде розповсюджуватись через систему державної бібліотеки. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Продовжуйте зустрічати ранок разом з телеканалом «Миколаїв».